Біля Рівного на смерть збили повію. Ця дорожньо-транспортна пригода сталася неподалік аеропорту. 43-річний мешканець обласного центру автомобілем «Шевроле Лачетті» рухався зі сторони Дубна у напрямку Рівного. Жінка несподівано почала перебігати дорогу у невстановленому для переходу місці, та не звертаючи увагу на транспорт, що рухається. За однією з версій, вона загубила свій мобільний телефон, коли перелазила через огородження розподільчої смуги та вирішила повернутись і підібрати його. Водій, що їхав у правій смузі руху, намагаючись уникнути наїзду на людину, скерував автомобіль ліворуч та натиснув на гальма. Але жінка стрімко бігла прямо під авто. Від удару вона загинула на місці. За фактом ДТП проводиться слідство. Я йшла з дитиною і почула спочатку якісь крики, одна жінка щось там якісь кричала. Ця жінка вже, яка підходила до дороги, щось там повернулася і там сказала, почала перебігати дорогу, навіть не дивлячись, дуже швидко. Їхала машина, я вже почула стук, і як вона перекотилася якось назад через машину, і вже вона лежить, водій зразу зупинився, і за ним ще машина якась зупинилася. Він лівіше дав, він видно хотів об'їхати, і вона видно лівіше пішла.